Весна, пора нових тарифів. До цього факту бердичівляни, мабуть, вже звикли. Наскільки можна звикнути до неприємностей. І 2017-й, скоріш за все, виключенням з-поміж інших років не стане. На офіційному порталі Бердичева з'явилася інформація про те, що МКП «Бердичівводоканал» має намір переглянути вартість послуг з централізованого постачання і водовідведення. Усі необхідні матеріали вже відправлені фахівцями підприємства до НКРЕМ – Національної комісії з державного регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Саме ця комісія і ніхто інший, згідно однієї з постанов Кабміну, регулює усі статті, що їх водоканал повинен включати до вартості своїх послуг. Життя на місці не стоїть, все дорожає, то передбачено цією постановою порядком переглядати тарифи кожен рік, або якщо тарифи не відповідають видаткам, нормованим витратам більше, ніж 5%. Тоді маємо право подавати тарифи на перегляд. Зокрема, відносно перегляду тарифів на 2017 рік, ми прийшла інформація від НКРЕ подати їх завчасно, ще в серпні місяці. Нами були подані розрахунки цих тарифів НКРЕ, але з різних причин, там, і з політичних, і інших причин, вони не розглядалися. Нам, так називаємо, проходив процес їх коригування. Коригування самих розрахунків, шліфування. Тобто, щоб вивести дійсно на видатки, які відповідають нормативним. Що і було зроблено нами протягом, скажімо, останніх там, цих 4 місяців чи 4 кварталі. Після того, як всі ці матеріали були ідеально переглянуті, звірені, вивірені з усіх сторін, НКРЕ офіційно заявило, що ми прийняли у вас матеріали для розгляду, для затвердження ціни. І от коли вже вони прийняли ці матеріали, тоді засідає їхня комісія. Вони згідно законодавства не повинні протягом місяця, а то й двох неділь звести і затвердити нам тарифи. Або затвердити, або їх відхилити. Що ми зараз очікуємо? Але перед цим, як вже це діло має розглядати НКРЕ, ми згідно положення маємо оприлюднити інформацію, що ми маємо намір змінити тарифи. Нині діючі тарифи, їхня здатність покривати видатки підприємства, причини перегляду та розрахункова вартість запропонованих відомством Миколи Ревуцького тарифів – все це викладено на головному порталі Бердичева. Вплинути на цю процедуру немає права ніхто. Це працюють два суб'єкти. Той суб'єкт, який виробляє і надає послугу, і готовить розрахунок, і той суб'єкт, який згідно закону і указу президента, має право його затверджувати. Численні зростання, збільшення та підвищення. Всього і повсюди. Причини, що спонукали Бердичівводоканал звертатися до НКРЕ про затвердження нових тарифів, констатує Микола Ревуцький, у всіх на слуху і на виду. Тільки за 16 рік електроенергія там збільшувалася порядка десь на 15-15%. Вона поступово збільшувалася. Матеріали всі збільшились. Збільшилась вартість, якщо сказати, що вартість матеріалів технологічних, так вони збільшились на 35%. Ціна їх. Ну, вони також всі залежать, у нас вони такі, що вони залежать всі від, скажімо так, основно від енергетики, від енергоносії, від ціни на газ і так далі. Ціни на хімію, що будемо говорити, там, хлор і інші коагулянти. Тому це й виявилось, ну, скажімо, основною причиною зростання наших тарифів. Ну, і відповідно, в нас же люди також є, отримують заробітну плату, а заробітна плата також, мінімальна заробітна плата потихеньку росла. Основні складові, там ця інформація вказана, основні на складові – це енергоносії, трошки технологічні матеріали і заробітна плата.
Станом на сьогодні, інформує директор водоканалу, існуючі тарифи на водопостачання і водовідведення покривають лише 65-70% понесених підприємством витрат. Уже в 2016 році підприємство несло збитки, ну десь порядка на 25-30%, якщо б загально взяти, не відповідало витратам. Тому кожен місяць, як би там не було, 250-300 тисяч ми несли збитку. Якщо раніше держава, скажімо, цей збиток, цю різницю в ціні брала на себе, то на 16-й рік вона продекларувала, що візьме, але не взяла. Вона продекларувала, що в 16-му і 17-му році ліквідувати таку, скажімо, статтю, як різниця в тарифі. Але жодної гривні вона на себе не взяла. Існуючі 13 гривень 60 копійок за кубометр мають збільшитися чи то до 19 гривень 1 копійки, чи то до 21 гривні 4 копійок. 21 гривню тариф складатиме, якщо НКРЕ дозволить Бердичівводоканалу перебрати на себе функцію перевірки та обслуговування лічильників. Якщо в нас була вода вартістю 8 гривень 16 копійок, то стане вартістю 12 гривень 14 копійок. Якщо каналізація у нас вартувала 5 гривень 44 копійки, то стане водовідведення самовартувати 6 гривень 87 копійок. Це є ще така одна складова, як внутрішньобудинкової мережі, які пов'язані з, іменно з обліком. Тобто є проблема експлуатації вузлів обліку. На сьогоднішній день нас з 29 тисяч, допустим, абонентів, які мають ввод кожну квартиру, 22 тисячі вже мають облік. Було прийнято, вірніше, дано дозвіл Міністерством житлово-комунального господарства регіональним нашим, щоб включити це у вартість послуги. От ця складова ще зараз включається в вартість послуг, і того комплексно, включаючи очистку, десь буде становити в нас 21 гривню. 21 гривня 0,4 копійки. Ну, такий тариф трошки більший в Новограді-Волинському, він вже 2 роки діє. Ну, тому вони вже практично мають 100% покриття і їм трошечки легше вже й розвиватися. Новий тариф, як і у попередні рази, включатиме в себе так звану інвестиційну складову, нагадує Микола Ревуцький. Її підприємство відраховує на спеціальний рахунок, з якого потім фінансується його подальший розвиток. Скажу так, не дивлячись на те, що в нас не відповідав тариф 100% затратам, не відповідав, але ми в 2016 році десь порядка 700 тисяч ми відрахували на цю складову і використали їх на заміну водогону першого підйому і ремонт свердловин це району Красної Гори, що дало можливість повністю перевести Красну Гору на водопостачання з підземного горизонту, тобто свердловин. Новий тариф у разі затвердження його НКРЕ вступить у силу десь навесні, передбачає Микола Ревуцький. Принаймні, він має бути застосований вже через 2 тижні від дня затвердження. Я думаю, що саме пізніше, коли це буде, це введення їх з 1 березня. Це саме пізніше, що має бути. Тому якщо там, ну, враховуючи святки і так далі, враховуючи те, що НКРЕ також там збирається, коли раз в місяць, коли 2 рази на місяць, і враховуючи політичну ситуацію, що там на їх з різних боків також розглядаються питання, то лучший варіант це буде, що вона розгляне до кінця січня, а далі, якщо не знайде ніяких шероховатостей і не відмовить, ну а далі процедура введення, то вже відповідно ми зобов'язані за місяць попередити споживача. То вже якщо в кінці січня буде, то в кінці січня попередимо, то вже з 1 березня піде. А ні, то зміститься ще на місяць.